Христос посеред нас, возлюблені у Христі. Сьогодні Свята Церква переводить нашу увагу за межі теперішнього життя. Адже у нинішню м'ясопусну суботу, перед тижнем Масляним, Церква пам'ятає тих, хто відійшов у вічне життя. Послухаймо матері своєї Церкві, і пам'ятаючи отців, братів і сестер наших, потурбуємося і себе приготувати до переходу до вічності. Згадаємо свої гріхи і оплачимо їх, водночас перебуваючи у святій чистоті. Сьогодні у Вселенську батьківську м'ясопусну суботу ми вшановуємо від віку спочилих всіх преподобних отців, тобто тих отців і братів наших, які прийняли чернецтво і у подвигу просяяли. Також 9 березня є днем пам'яті першого та другого віднайдення глави Іоанна Предтечі. За велінням царя Ірода, святому пророку Іоанну, було підступно відсічено голову, а благочестива Іванна, дружина царського домоправителя, взяла її та з благовіння поховала на Єлеонській горі. Через багато років вельможа християнин, будуючи там церкву, вперше віднайшов святиню, але залишив її на тому ж самому місці. А вже у 4 столітті за царювання імператора Костянтина Великого сам Предтеча з'явився у вісні двом інокам, звелівши віднайти його главу, що й було зроблено. Але святиню ще кілька разів переховували з місця на місце, допоки у 452 році її не було віднайдено архімандритом одного з монастирів, після того, як сам Іоанн Хреститель у видінні знову відкрив місце її знаходження. Це віднайдення і святкується як друге. А також ми вшановуємо святого 12 століття преподобного Еразма Печерського, про якого відомо, що усе своє майно витратив на окрасу Великої Лаврської церкви. Проте після такої доброї справи чернець впав у спокусу смутку. Але милостивий Господь та Божа Матір після покаяння преподобного Еразма прийняли його до обителей небесних за те, що він прикрашав церкву земну. Сьогодні, у цей суботній день, ми адресуємо вітання нашим дорогим іменинникам, яких ми називаємо Іван та Софроній. Дорогі брати та сестри, не забудьмо, що сьогодні Вселенська батьківська субота і обов'язок кожного православного християнина прийти до святих храмів. Та у спокої і тиші помоліться за душі своїх рідних, замовивши при цьому за упокійну службу, яка називається так – пам'ять, що звершується для всіх від віку спочилих православних християн, отців і братів наших.